Це засідання – одне з численних у розгляді справи по суті. Колегія суддів під головуванням В'ячеслава Кузьменка вже друге засідання досліджує відеодокази. Цього разу передивлялось відео з прихованої камери, прикріпленої до адвоката Олени Петрової. Вона від імені свого клієнта ходила на зустріч з помічником судді Андрієм Селіховим. В принципі, завтра мені можна не переживати, так? Просто я, моя частина, що мені, як себе? Ну, мені теж. Ну, нічого не дякую, що все. Що ти подивиться? Селіхов Андрій Володимирович в ході розмови, він просить Петрова вживати заходи конспірації, не говорити по телефону, не використовувати слово «гроші». На запитання останнє, чи він спілкувався з Короном Олексієм Миколайовичем, він дає ствердну відповідь. Мова саме йде про відповідний цивільний процес. Крім того, зі слів, які ми особисто прослухали Селіхова, Олексій Миколайович надавав поради, яким чином правильно вести сторонам судового провадження. Адвокат Олексія Бурана Мар'яна Голубєва стверджує на непричетності свого підзахисного до змови зі своїм помічником. Акцентує увагу суду на тому, що сам Селіхов не впевнений у своїх відповідях. Тобто він припускає варіативність ситуації. Про що це говорить? Про те, що у нього відсутня тверда відповідь. Згода Бурана на те, що так, рішення у справі буде саме таким, як означено в обвинувальному заключенні. Тому я говорю, що і цей запис, і попередній ніяким чином не стверджує саме про вину Бурана у тому звинуваченні, яке йому оголошено. Адвокат іншого обвинуваченого Андрія Селіхова стверджує, що всі ці зустрічі, а також отримання коштів, не є змовою для отримання хабара. В ході розмови Петрова запитує, а як мені краще, чи на цьому судовому засіданні мені заявити клопотання про допит свідка, чи може заявити на якомусь іншому судовому засіданні. Тобто це носить також характер юридичної допомоги. Вважаю позицію сторони захисту, що це могла бути і юридична допомога, але, на жаль, стороні обвинувачення невідомі такі випадки, коли за такий обсяг юридичної допомоги навіть провідними юридичними компаніями була, скажімо, запрошена така ціна у вигляді 300 і 500 тисяч доларів. З 11 відеодоказів на сьогодні розглянули 4. Наступне засідання призначене на 26 вересня. Нагадаємо, що у березні 2016-го в Одесі детективи НАБУ задокументували факт отримання суддею Малиновського суду Олексієм Бураном хабара у розмірі 500 тисяч гривень. Коли детективи НАБУ прибули до нього додому з обшуком, Олексій Буран намагався відстрілюватися з травматичної зброї. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.